Прогноз погоди на 16 жовтня. Неділя. Схід сонця – 7 година 10 хвилин. Захід – 18 година 3 хвилини. Місяць у Овні, Тільці. 16-та місячна доба. За народним календарем, 16 жовтня вшановується пам'ять святого Діонісія Ареопагіта, єпископа Афінського. У народі цей день називали Дениса Позимового або Хлібник. Наші пращури вважали, що перший сніг за 40 днів до зими випадає. І в минулі часи цього дня насправді нерідко йшов перший сніг. А ось якою буде погода 16 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 16 жовтня 2016 року у Миколаєві та області до світанку очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері знову повториться. Без опадів. Вітер північно-східний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 773 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 43%. В Миколаєві нічна температура плюс 4 градуса, а в день 9 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігорівці вночі прогнозується плюс 2-6, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 8-9 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!